украінцы цяпер змагаюцца таксама і за нас, за Беларусь. Калі агрэсар паламае сабе зубы аб Украіну, а я веру, што так і будзе, ну то тады беларусы змогуць таксама мець надзею на то, што абрынецца рэжым Александра Лукашэнкі, які падтрымліваецца Крымлём. Jeśli ma zwyciężyć sprawiedliwość, ma zwyciężyć demokracja, to musi też zwyciężyć prawda. Dlatego jestem przekonany, że ten zespół, który tu będzie pracował, przysłuży się właśnie do przywrócenia sprawiedliwości na Ukrainie i w tym regionie, do przywrócenia prawdy, wolności słowa. Co tu dużo ukrywać? Jest pewnego rodzaju również wojna informacyjna. Informacja używana jest jako broń, tak jak broń, która zabija, jest też broń, którą jest informacja. I my w tej wojnie też musimy w jakimś sensie uczestniczyć. Nie ma innego wyjścia. У нас увеличивается количество журналистов, которые работают в Киеве для телеканала Белсат. А это, в свою очередь, происходит потому, что телеканал Белсат увеличивает количество и передач, и вообще уделяет теперь больше времени тематике, освещению событий в Украине по понятным причинам. И вот сейчас у нас увеличивается количество съемочных групп. У нас сейчас только в Киеве на сегодняшний день есть полноценные, постоянные 3 съемочных группы, которые каждый день что-то снимают, где-то бывают... и в том числе на фронте, и сейчас еще обсуждаем вопрос о том, что этих групп будет больше. Дуже важливо поширювати правду і перевірену інформацію про те, що відбувається в Україні сьогодні, для тих, хто читає, слухає або дивиться новини російською мовою, але не хоче споживати російську пропаганду і російськомовний контент, який пропонує російська пропаганда. Дуже важливо працювати з тими, хто хотів би знати правду про війну в Україні, але не має можливості, наприклад, дивитися українські ресурси. Дивимося з оптимізмом в майбутнє, в ще більш тісну співпрацю і, звісно, всі разом чекаємо на перемогу.